Але зараз йдеться не про реформу, зараз йдеться про те, що теперішня влада хоче повністю узурпувати владу і робить це, що робив Янукович Захарченком, робить поліцейську державу. Ви подивіться, який бюджет великий зараз Міністерства внутрішніх справ. Чуть як не бюджет Міністерства оборони. Зараз ми маємо війну з Росією, а бюджет Міністерства внутрішніх справ практично такий самий, як бюджет в оборонному секторі.